військовослужбовець та голова Ради резервістів сухопутних військ ЗСУ. Вітаю вас, пане Іване. Вітаю, слава Україні, радий вас бачити. Героям слава, навзаєм. Давайте почнемо коротко з інформації, яка сьогодні навела шуму і паніки серед цивільних, так точно. Я думаю, що військові також це відчули. Це масштабний збій. Відомо, що речник Мети вже підтвердив проблеми з Facebook, Instagram. Наразі ми знаємо, що Facebook вже відновили оці хвилини, також працюють над проблемами, щоб усунути щодо Instagram. Але кажуть, що працюють над цим, але причини не повідомляють. Також причини знаємо, що проблеми виникли по всьому світі. Йдеться, що також повідомляють про збої. Переважно людей викидає без можливості зайти навіть з правильним паролем. Також бувають проблеми з оновленням стрічки. Американські ЗМІ сьогодні відзначають, що нібито це може бути пов'язано із супервівторком. Це такий найбільший день голосування на праймеріс, який сьогодні є важливим для Америки. Чи відчули сьогодні військовослужбовці, чи, можливо, також якась така була паніка? І загалом роль соцмереж сьогодні? Наш час взагалі, напевно, вже неможливо розділити реальне життя і соціальні мережі, тому що все, що люди творять зараз в основній масі, це для того, щоб викласти в соціальні мережі в віртуальну реальність і, споглядаючи віртуальну реальність, її особливості, характеристики чи спосіб життя віртуальний, їх намагаються перетілити в реальний. Це те, без чого ми вже дійсно в побуті жити не можемо. І телефон – це став, напевно, навіть не член сім'ї, а голова сім'ї, бо керує він і власником, і всім його добробутом, благополуччям, і взагалі його представництвом у суспільстві. З однієї сторони. З другої сторони, як військові, якщо, звичайно, використовують соціальні мережі чи спілкуються з рідними, це має вплив, бо, знову ж, є певні панічні настрої і в родичів військових. Не всі десь зразу почули, що проблема, власне, соціальними мережами. Ну і розуміємо, що коли сім'я не може додзвонитися, тут ще й отримав, бачить, що він зник у соціальних мережах, ну, з'являються якісь певні труднощі в загрозах, або починає фантазія допрацьовувати негативні речі. З іншої сторони, якщо розглядати військовослужбовців як військових у внутрішній комунікації військові, ну, це втрата соціальних мереж майже ні на що не впливає, оскільки військові користуються своїм окремим зв'язком, своїми окремими системами передання інформації, зв'язку, взаємодії. Тобто це абсолютно не залежить від інтернету. І зв'язок, якщо і є в основній масі, це він безпосередньо або опосередковано пов'язаний з супутником зв'язком, і робота, умовно кажучи, наземних стацій чи кабельних якихось структур на це не впливає. Але з іншої сторони, дійсно, ми помітили, наскільки суспільство залежне зараз від інтернету, наскільки це обов'язково призведе до технічних збоїв у роботі різних міжгалузевих структур, бо це факт. Це і вплине на документообіг, і на взаємозв'язок. Це вплине на цивільний зв'язок, на власне управління багатьма станціями чи управління багатьма комунікаціями, комунікаторами, які відповідальні там за безпеку, за можливий потенційний коригування, управління, тобто на підприємствах. Це, звичайно, призвело до певних моментів, але з іншої сторони, ну, до цього слід теж було бути готовим в суспільстві, бо все, що створює одна людина, друга може пошкодити або знищити. І це варто розуміти. Чи це пов'язувати з... Я знаю, я чув про це, що там проводять паралелі навіть там з тим роком, що було 4 роки тому. Ну, це таке, це вже, знаєте, конспірологія. Як це? Конспірологія, її можна провести з будь-чим. Це так, знаєте, як в будь-якому селі, там є якась бабця, яку не люблять. І якщо кажуть, що я її 10 років тому зустрічала, вона на мене подивилася, я сьогодні зламала ногу, ну це, напевно, через її поганий погляд. Це приблизно та сама історія. Тобто конспірологію проводити одне, насправді, швидше всього, якийсь непередбачений технічний збій, або, може, і передбачений з урахуванням
війни в Україні, яка по суті і війни в Ізраїлі, яка переходить у глобальний світ, яка переходить у глобальні не просто мережі, а власне охоплює все більше і більше країн і материків. Звичайно, що такий спосіб апробації міг бути, бо ну занадто швидко назначили винними єменських хуситів, і що найцікавіше, вони відмовляються. Ну, здавалося, ми там черговий раз демона, чи там кого вони там і називають у цю всю біду, так особливо якщо це ортодоксальні мусульмани, черговий раз перемогли американського демона, чи показали слабкість Америки, наскільки ми можемо. А тут бачимо, ні, вони навпаки, ми цього не зробили, ми тут не причасні. Тобто, це може свідчити і певні якісь апробації, побачимо наслідки. Якщо будуть якісь жорсткіші міри застосування власне проти хуситів, ну значить це зрозуміло, назначили винного. Якщо буде якесь ґрунтовне пояснення, яке задовільнить суспільство і експертів, ну інше там, умовно кажучи, що недопрацювання, можуть назначити, як в нас вже бувало такі інколи випадки, коли якогось техняря, як це називають, технічного працівника звинувачили у всіх гріхах і бідах. Ну, як недавно був збій в Монобанку, та? І потім директор виступив і сказав, що мої там айтішникам дозволю пити окремо, а не всім підряд, щоб не відбувалося таких збоїв. Ну, я ж це не придумую, це те, що реально. Тобто будемо бачити, наскільки, знову ж, будуть, напевно, проведений аналіз власників соціальних мереж і проведуть якийсь аналіз, якусь логістику, визначать на швидше за все, наскільки актуально їм навіть озвучувати справжню причину цих збоїв мереж, щоб там не втратити довіру суспільства чи не втратити користувачів. Ми вже з вами стикалися в себе і з проблемами, наприклад, збою Київстару, і ми знаємо, що дуже багато абонементів від нього перейшло на інші, і навіть там вже пізніше Київстар пробував різні менеджерські маркетингові трюки робити, щоб і повернути клієнтів, там і відшкодування за місяць відмовляли. Я думаю, до чого все це веду. Глобальні мережі абсолютно на все впливають, і ми бачимо, що користувачі, засновники інколи виявляються не готовими до збою власного дітища. Суспільство не виявляється готовим до втрати таких мережів чи втрати комунікації. Ну, але з іншої сторони, це спонукатиме до удосконалення, з другої сторони, це спонукатиме до пошуку нових рішень, нових питань. Та й інколи дуже корисно, якщо є можливість поспілкуватися особисто з членами сім'ї, черговий привід знайти спосіб зустрітися особисто. Щодо технологій, ну подивимося, скільки цьому збою, скільки воно принесе збитків, скільки загроз. Для війська воно, ну так собі, воно майже не впливає. Ну зрозуміло, що там є якийсь, можливо, зв'язок між окремо взятими підрозділами, але все одно там, ну навіть на тактичному рівні це загроз ніяких не приносить. Ну і до ситуації на фронті, зокрема, зараз радують деякі повідомлення наших військовослужбовців. Зокрема, телеграм-канал «Говорить снайпер», кажуть, що зараз там все працює вдень і вночі. Цезарі, гаубиці, що все нібито добре, і відчувається, що сьогодні в Україні з'явились боєприпаси, якась додаткова сила, додаткова зброя. Ну і тим часом бачимо, що вдається Збройним силам трішечки зупиняти ворога, навіть добре в стороні Авдіївці. Єдине, що зараз вже йде мова про Нову Михайлівку, де росіяни стягують резерви. Не знаю, можливо, хочуть зробити якийсь новий символ, так, нову назву, вони ж там люблять навколо неї потім робити свої новини. Але з вашої точки зору, що відбувається на фронті, загальна ситуація, і чи дійсно покращення є в нас? Знаєте, я як артилерист скажу, що дива не буває насправді. Для того, щоб гармата вистрілила, це має бути дуже багато чинників. Перше, це має бути підвезений безпосередньо на поле бою снаряд. Екіпаж має отримати координати, має знати, куди він буде стріляти. Але щоб до нього приїхав снаряд, його потрібно привезти на прифронтові склади, там енну кількість. Більша кількість складів снарядів накопичується глубше в тилу.
Тобто це працює логістика. І для того, щоб, скажімо, коли є проблема в поставці снарядах, щоб запрацювала арта на повну, значить потрібно проробити певний етап, певний період роботи. І насправді це є в двох випадках. Якщо, скажімо, є дуже гостра потреба і зі складів знімається максимально дозволена чи допустима кількість боєкомплекту для того, щоб використати їх для подавлення великих скупчень ворожих сил або коли виникає загроза прориву фронту, і це в часі не може довго тривати. Такі поставки, або якщо вже з'явилися системні поставки боєкомплекту, скажімо, з-за кордону, або від наших союзників, або взагалі з'явилося джерело стабільної поставки боєкомплекту, так тоді така контратака, такі удари будуть тривати довго. Що з однієї сторони, мені б дуже хотілося бути оптимістом і казати, що вже ось нарешті все покрасивішало, все стало кращим, і от зараз. Всім наваляємо. З іншої сторони, знаєте, давати якісь завищені прогнози на величезний успіх не буду, оскільки, попри всю важливість артилерії, має бути ще багато інших факторів. Це має працювати і наземні сили, там системи протиповітряної оборони, це має підсилювати авіація і розвідка, і ефективно виконувати свої завдання піхота. Бо навіть якщо артилерія знищує ворожі позиції, якщо туди не заходять війська, скажімо, тої країни, яка знищувала артою ворожі, так, то там потім все одно з часом повернеться ворог. І тут варто розуміти, що оцей інтенсив, оцей удар, це дуже добре, що дійсно почала працювати арта на східному напрямку більше, аніж було до цього. Але це важливо, щоб не з'явилося в суспільства ейфорії і знову очікування якихось завищених перемог, успіхів. Бо після того завжди приходить якесь розчарування, невдоволення, якісь вимагання від армії якихось величезних подвигів чи великих результатів. Це, як правило, підхоплюють політики, які намагаються це перетворити в якісь свої власні амбітні проекти чи політичні. І ось оце може наступати сумбур. Тому з однієї сторони, звичайно, можна тішитись з тих інформацій, з тих повідомлень, що активно працює артилерія, що дійсно боєкомплекту більше, аніж було, але з другої сторони, варто все-таки суспільству і всім набратися терпіння і очікувати наслідок результату. Буде розгорнутий успіх, всі порадіємо. Буде, скажімо, така ж сама стабільна ситуація на фронті, або ворог буде намагатися вгризатися в наші лінії оборони. Це не потрібно розчаровуватися, не потрібно панікувати. В будь-якому випадку важливо, що зрозуміти всім, що є джерело додаткових надходжень з боєкомплекту, які на даному етапі дають результат. І це можливо для когось і буде заспокоєнням, але для військових це величезний масив, об'єм роботи, і ворог теж буде намагатися з усіх зусиль протиставити нашим військам щось своє. Теж намагатиметься і збільшити кількість артилерії, і піхотних ударів, і, напевно, авіацію постараються максимально задіяти в цьому випадку. Так що тут варто все-таки трішки почекати з висновками. Якщо говорити про те, що сьогодні роблять росіяни, тому що очікували, що після захоплення Авдіївки вони будуть перегруповуватися і буде вже зрозуміло, куди вони будуть кидати основні сили. Чи можна говорити, що сьогодні ось завершилось це перегрупування і вже можна чітко розуміти, куди що далі планує ворог? Власне, щодо перегрупувань, вони в свій час зробили таку помилку, чи, скажімо, мали приблизну ситуацію в Бахмуті. Коли вони зайшли в Бахмут, була певна ейфорія, плюс потім пізніше виник певний конфлікт між Пригожином і російськими військами. Вони затупцювали в Бахмуті, втратили ініціативу. Наші війська, по-перше, там зайняли і керівні висоти, і їхній наступ захлинувся безпосередньо в межах міста.
І це призвело до того, що у майбутньому ми мали можливість плацдарму з оцих висот розгорнути, і пригадуємо те ж саме Іванківське, яке зараз йдуть бої. По суті, наші війська на той час змогли відвоювати територію і створити загрозу оперативного оточення Бахмуту. Ну, теж, в свою чергу, не вистачило зусиль, втім того росіяни там кинули все, що могли на той час задіяти з військових підрозділів, бо для Путіна втратити, чи для Шойгу навіть на той час втратити завойовану територію, яку відвоював Пригожин, якого вони знищили, ну це ганьба, яку навіть не можуть собі дозволити росіяни. Зробили висновки, і тепер, коли вони зайняли Авдіївку, вони намагалися перш за все створити буферну зону з наших територій для того, щоб ми при переходу в контрнаступ, скажімо, сходу не зайшли в Авдіївку заново, оскільки Авдіївка як місто шалено поруйновано, і таких вибудувати зараз захисних споруд, там вибудувати таку комунікацію, як свій час мали наші війська, ну звичайно, їм не вдасться, тим паче вони ж самі в більшості це все і зруйнували. Наші війська після виходу з Авдіївки, знову ж, все, що можна було, скажімо, такого, що росіяни могли використати за призначенням, так чи інакше, його виводилося з ладу, і це правильно, щоб ворог не міг користувати для себе. Тому і їхній удар був на Ласточкіни, тому вони не бо це межа, по суті, з Коксохімом, тому вони намагалися максимально тиснути наші війська, створити буферну зону. І ще розрахунок у них був на те, що все-таки їм вдасться оприкинути наші війська або прорвати лінію оборону і, власне, розпочати марш або розширити плацдарм в сторону Вугледара, Покровська. Це вже, по суті, виходу на адміністративні кордони Донецької області. Такий у них був оперативний план і з тактичного рівня вибудувати буферну зону. Звичайно, що з другої сторони наші війська протидіяли. Слава Богу, дійсно росіянам не вдалося, скажімо, створити загрозу прориву або навіть самого прориву наших військ. Все-таки війська відступили організовано в основній масі і перегрупувалися. Все-таки росіяни не змогли там захопити повну стратегічну ініціативу, це так точно. Ну і окрім цього, все-таки пошарпані їхні частини, які рухалися і намагалися в чим побільше з'їсти, все-таки рано чи пізно є людський ресурс, є фізичний та є технічний, який просто більше не може видати, аніж він видає. Ну і звичайно, що крім цього, все-таки протидія військ, арти. І з урахуванням того, якщо брати, що Авдіївка вже була пристріляна для їхньої авіації, прицільна, там вже були проведені великі розрахунки, то зі зміною площ, територій, звичайно, що російській авіації настільки плотно і ефективно працювати тими ж самими КАБами, ракетами стало важче. І крім цього, в полі шукати тонку лінію фронту і далеко не ідеально точними КАБами закидувати в рази важче, аніж, скажімо, закидувати Авдіївку в такий компактний промисловий регіон. Оці всі моменти. І крім цього, їхній літакопад, ми ж бачимо, та щойно лінія фронту просунулася, і російська авіація вийшла, умовно кажучи, вийшла за лінію міських забудов, почала працювати, мусили вище підніматися, вище зміна польотів, траєкторії, і це все дало результат, що російська, ну і плюс наші системи протиповітряної оборони, які теж виробили певні алгоритми протидії їм, змусили росіян зменшити кількість авіації, а це в свою чергу і вплинуло на безпосереднє просування російських військ. Звичайно, що вони будуть намагатися далі там наші війська атакувати, щоб не дати максимально накопичити резерви, щоб не дати максимально накопичити лінію оборону. Приблизно та самі завдання вони стоять в районі Бахмуту. Це теж зрозуміло, тиск на Часів Яр, а Часів Яр – це знову ворота на Краматор Слов'янський з урахуванням, знову ж, бахмутянського напрямку, Авдіївського напрямку, можемо говорити, що це десь вони планують у стратегічному задумі, власне, зайняти Донецьку-Луганську область, це і Лиманокуп'янський напрямок,
де їхнє бажання вихід до Лоскільського водосховища, щоб взяти під контроль водні ресурси, зокрема воду з Лоскільського водосховища і з цього каналу в Сіверський Донець, якими постачається вода у Слов'янськ, Краматорськ. Між іншим, вони свій час там пробували вибудувати свої фортифікаційні споруди по березі цієї річки, коли втікали з Харкова, але на той час їм, слава Богу, не вдалося ні згрупувати свої війська, ні, скажімо, провести перегрупування. І ми знаємо, що вони все-таки вийшли аж з Харківської області, по суті, відійшли на за кордон, в кордони меж Росії. Так що така от насправді ситуація на східному напрямку фронту. Чи вона стабілізується ближчим часом? Ну, знову ж буде залежати, наскільки стабільно зможе взаємодії з усіма військами працювати артилерія, поставки артилерії, системи протиповітряної оборони. Непогано, між іншим, іміджево вдарило по росіянах підбиття оцього, про якого вже, напевно, хіба лінивий не говорить, про цей котак Котова, цього їхнього, чи як там Катова, чи вони називають. Я вже, чесно так, кажучи, корабель навіть Котова. Так загубився у всіх тих назвах, скільки там вже їх потопили. Ну, така от ситуація. Між іншим, настільки швидко відбувся удар по цьому кораблі, що вони навіть не змогли підняти цей свій гелікоптер К-29, і всього пару десятків на всю Росію. Більше того ж, є інформація, що, ймовірно, там і був якийсь вертоліт на цьому кораблі, тому в наших військово-повітряних силах кажуть, військово-морських силах, перепрошую, кажуть, що, можливо, і вийшло так, два в одному, що вразили корабель, ну, а там ще був якийсь певний сюрприз, впевнено, що ми дізнаємось більше. Ну і ще таке важливе питання. Зараз журналісти помітили, що от після того, як росіяни зайшли в Авдіївку, зокрема, це видно із Прозоро, що влада почала масово укладати договори про будівництво укріплень, фортифікацій. Чи можна говорити, що, можливо, недостатньо було зроблено? Чому ми побачили саме зараз ось цю масовість договорів? І з чим це може бути пов'язано? І загалом, як можете оцінити, так, можливо, з того, що бачили ви, оборону нашу? До цього часу наші війська, по суті, перебували або в наступі, або в активному дії в Русі. Тобто розуміння, де конкретно зупиниться наша армія, де чітко, скажімо, ворог зуміє вибудувати по якійсь широкій лінії протидію, було складно насправді. І стратегія в нас взагалі була наступальна, а при наступальній стратегії, коли війська просуваються вглиб, скажімо, ворожих порядків, ну, вибудовувати в себе на там за 20, 30 чи 50 кілометрів ззаді лінії оборони, воно десь і не актуально, і не практично, і фінансово дуже проблемно. З другої сторони, вже самі розуміємо, що навіть головнокомандувач Збройних сил заявив свій час так, що ми переходимо в активну оборону. Окрім цього, після Авдіївки, яка була з виступом, по суті, в лінії фронту, стало зрозуміло, наскільки приблизно вирівнюється лінія фронту. Певний аналіз був проведений 100%, тим паче главком працював зараз на цьому напрямку цілий тиждень був. Тобто вже є за результатами аналізу, досвіду проведеного. От і, власне, вже прийнята яка стратегія, яка, напевно, буде включати в собі як вибудування на конкретних напрямках стратегічних оборонних ліній. Ну, крім того, теж будемо розуміти, що і переламалася якась протидія, власне, вибудування цих фортифікаційних споруд, бо фортифікаційні споруди – це завжди дуже дорого насправді, це величезні видатки. Чи правильно укладати тендера? Ну, і все-таки би більше хотілося, якщо чесно, щоб це централізовано робила держава, і в умовах воєнного стану це зобов'язували робити відповідні структури і навіть тих самих залученням приватників, бо з одної сторони дуже добре, що в тилових містах гриби після дощу ростуть забудови, але з іншої сторони самі забудовники могли би думати, що ці їхні забудови, якщо прийде росіяни або прилетять сюди ракети, не будуть їхніми будовами. Ну, можливо, там хтось з них сподівається домовитися, але ж не в основній масі. Тобто вони би мали розуміти, що теж потрібно в силу своїх можливостей теж надавати допомогу максимальну для того, щоб фортифікаційні споруди вибудовувались. Тендера
Це добре, але я все-таки вважаю, що більш би потрібно бути централізовано, робитись робота, бо тендера дадуть можливість ворогу провести певний аналіз. Тендера обов'язково зараз втягнуться, якісь судові процеси, бо ми розуміємо, що там, де тендери, там де гроші, там обов'язково з'являться невдоволені сторони або сторона, яка захоче, буде вважати, що там теж величезні мільйони гривень будуть, і за них буде жорстка боротьба. Тобто, в будь-якому випадку, якісь підприємці почнуть конфлікти. Це буде проблема також, що росіяни будуть намагатися через свої сфери впливу зривати ті тендера чи контракти. Тобто, це між іншим ризик. Насправді краще, якби це було централізовано, і тут нема чого елементувати комусь там забудовникам чи кому, що це якесь їхнє ущемлення їхніх прав чи ще щось. В кінці кінців всі маємо працювати на оборону, і для того, щоб підсилити оборону, це має бути більш скритні речі. Я так вважаю. Принаймні, я розумію, що дуже велика кількість зараз наших всяких ломів, чи як їх там називають, та буде лемент піднімати, о Боже, це зрадонька, там централізовано будують фортифікацію, обов'язково вкрадуть, продадуть, вивезуть наших солдатиків, покинуть. Ну, але знову ж там, ну, багатьох вуха будуть рости не з того місця. Але це все буде, суспільство наше, яке налаштовано на таку гостроту, знаєте, до несправедливості, і почнеться. Це як ми маємо приблизну історію з законопроектом про мобілізаційні процеси, як ми мали багато історій з закупівлями самих безпілотників. На жаль, на третьому році війни оце питання не сформовано чітко і не вибудовано під власне. У нас ж є війська, які структури війська, війська логістики, інженерні, з якими мали би давно вже запрацювати. Приватний бізнес під якісь окремі замовлення, це би мало все-таки бути більш таємно. Це основний мій месенджер про це, бо тендера, ну, росіяни просто, Путін поставили задачу всіх забудовникам, скільки виділити техніки будівельної вивезти і заливати в бетон. Все, там ніхто ні з ким не дискутував. А у нас от тільки сказали, що можна для військових потреб додатково застосовувати приватні, ми ж пам'ятаємо, так, приватні там сільськогосподарські транспорт чи приватний транспорт забудовників. Зразу почалось зрада, у нас заберуть, а ми бідні, нещасні, ми заробляли мільярди, а тепер будемо заробляти мільйони, ну де ж таке видно, горе-горенько. І це, між іншим, це так, ви пригадуєте, спливло десь тиждень, погуляла ця інформація, що можуть в умовах військового часу задіяти, і все стихло. І насправді це біда, і насправді це проблема. Я розумію, що з одної сторони уряд змушений максимально згладжувати такі ситуації, бо будь-які розхитування в Україні – це загроза. Ну, але, можливо, треба все-таки якось просвітлювати мозги оцих забудовників, оцих будівельників, будівельних великих компаній, що все-таки варто думати і про оборону, а не тільки про наживу. Пане Іване, і ще дуже коротко, буквально у нас 30 секунд залишилося. Раніше повідомляв Давид Арахамія, що сьогодні пан Сирський проводить аудит і шукає тих, хто сьогодні не задіяний у війні. Так от, каже Арахамія, що знайшли 8 тисяч військовослужбовців, які ні разу не були на фронті. Коротко, ви знаєте таких людей, що це за люди можуть бути і наскільки вдавалось, так, що владі, не знаю, приховувати цих людей і як це не задіяні? Вони сиділи і нічого не робили? Знаєте, важливо, що саме Арахамія не знає, де вони є. Насправді, насправді, що важливо, і це дуже, я постійно це акцентую ці військові. Жодному цивільному, навіть представнику будь-якої фракції, навіть представнику якогось там великого медійного пулу, будь-якому цивільній особі, в жодному разі не можна коментувати і краще не пробувати коментувати життя, діяльність, роботу, організацію Збройних сил України, особливо, якщо він не розуміє, як це працює, як це функціонує. Бо будь-яка отака фраза, навіть з благих намірів продемонструвати, що главком от виявив і задіяв, вона буде перекручена в суспільстві, вона буде черговим козирем, як для ухилянтів, мовляв, ось
ось є заховані ресурси, і чого мені йти воювати. Це дасть можливість для російських інформагентств розкрутити зрадоньку, от бачите, там всі сховалися, а ваших бідних зайчиків, котиків, кого там ще, лялечок забирають в армію воювати, вилізуть в ряд політиків, інших там політичних структур, фракцій, які будуть розповідати, що от бачите, а ми ще знаємо про сотні, сотні, сотні тисяч інших там. Зрозуміло. Тобто це величезна проблема. Кожну роботу військових мають коментувати тільки військові. Крапка. Безмежно дякую вам за відповіді, за час, який знайшли для нас Іван Тимочко, військовослужбовець та голова Ради резервістів Сухопутних військ ЗСУ. Дякую вам, пане Іване, бережіть себе.